Комфортабельні та із сучасним обладнанням. Саме такі шкільні автобуси до 1 вересня отримали 10 громад Херсонщини. Попри негоду, урочисте вручення ключів за участі представників влади та територіальних громад провели на площі Свободи. Для Станіславського закладу повної загальної середньої освіти імені Голобородька. До десятки щасливих власників новеньких автобусів потрапили Верхньорогачицька, Генічиська, Голопристанська, Каховська, Милівська, Ніжносірогоська, Рубанівська, Скадовська, Станіславська та Тягинська громади. Чому саме вони отримали транспорт для перевезення дітей, голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир пояснює так. Автобуси отримують завдяки державній програмі щодо підтримання освіти в сільській місцевості. Отримують її сьогодні наших 10 громад, отримують 11 автобусів, Генічиська громада отримує 2 автобуси. Виділено було близько 26 мільйонів коштів. Це вже не перший рік вони виділяються. Минулому році ми також вручали ці автобуси. Одна умова – це співфінансування 15% від громади, все інше покриває держава. Дуже тішить, що ми встигли провести всі необхідні процедури і до 1 вересня ми забезпечили автобуси дітей. Придбання нових шкільних автобусів вкрай важливо для громад Херсонщини. Це дозволить учням з малих сіл без зайвих труднощів діставатися навчальних закладів. Тепер наші діти будуть комфортно добиратись до шкіл. Їм не страшні тепер ніякі погодні умови. Я дуже хочу, щоб в цих автобусах лунав лише дитячий сміх. А ми, обіцяємо вам, будемо надалі працювати. Дуже приємно, дійсно, що більше 350 діточок щодня зможуть користуватися такими комфортними автобусами. І зважаючи на те, що в нас наука і школа, освіта знаходиться в такому нелегкому стані і потрібно допомагати постійно. От, і це якраз наш обов'язок і Верховної Ради, і обласної, і міської. Не гвоздяний жезл, да, автобусам, водіям, а діточкам дійсно, щоб було приємно добиратися і в школу, і додому. Автобуси є транспортом нового зразку, ділиться голова Станіславської об'єднаної територіальної громади Іван Самойленко. Нам детально розповідає про його переваги. Сама форма, самий двигун в автобусі – це вже є сучасні. Встановлені світлодіодні лампи, що покращує освітлення. Покращені скло змивачі, є також світодіодна сигналізація зверху. Є хороші широкоугольні зеркала, які водій буде бачити повністю, що робиться в автобусі. Не менш привабливий та сучасний автобус із середини. Задля безпеки юних пасажирів кожне сидіння обладнане спеціальним паском, а в салоні є кнопки виклику водія та вогнегасники. За словами водія шкільного автобуса Віктора Ковальова, поїздки точно будуть комфортними. Отлічний автобус. Це вже вторий. На тому же рік їздимо безотказно. Мотор і кладовка отлічно. В них стоять ззаді подушка і ресора. Не так, як іде одна подушка або одна ресора. Це включає кондиціонер, це виключає, це регулюється холодний і теплий воздух, це включається по салону, доповнительні обдувіля і положення. І обогрів стекла йде, обогрів ног, по салону йде так само обогрів. Планується, що транспорт обслуговуватиме як дітей, так і педагогічних працівників. Наразі вже розроблюють графік та карту руху транспорту. У нас в громаді взагалі 13 навчальних закладів, а цей автобус буде наданий для центрального опорного закладу нашої громади. Цей автобус буде і використовуватися для всіляких шкіл, для спортивних змагань, для того, щоб можна було здійснювати подорожі там по нашій території, нашої громади, ну і по території нашого новоствореного Гічського району і взагалі по Херсонській області. Автобус дуже потрібен нашій громаді, тому що в нашому закладі навчається 300 учнів. Село дуже велике, широке, тому ми повинні звозити дітей до навчального закладу. Ми хочемо подякувати нашій громаді, які підтримали нашого голову, і наш заклад отримав автобус. На придбанні цих 11 автобусів зупинятися не варто, запевняє виконуюча обов'язки начальника управління освіти і науки ХОДА Ніна Левенець. Адже сьогодні для всебічного розвитку дітей необхідно кожній сільській школі мати такий транспорт. У нас є 14 громад, які не зможуть створити ліцей, і їм треба возити дітей в найближчу школу. І оці автобуси саме для таких дітей,
яким треба добратися до місця навчання, і передбачені. Ми 46 автобусів таких нових отримали тільки за останні 6 років. А взагалі-то у нас підвози дітей по Херсону, школярів, 212 шкільних автобусів. Це рівно, щоб перевезти ті майже 7 тисяч, які перевозились до цього року, і трохи понад 7 тисяч, які будуть переводитися наступного. Поліна Дайнега, Вадим Горбов, телеканал «Херсон Плюс».